Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. Двоє травмованих людей загинули та четверо травмувалися в аварії поблизу Збаража. Це сталося близько 9 години ранку. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на дорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Теребличе зіткнулися бус та легковий автомобіль. Водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у «Фольксваген Крафтер». Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, в салоні легківки були п'ятеро людей. Двоє з них – водій та пасажирка, жителі Збаражчини. Загинули. Рідні загиблих і травмованих, а також поліцейські, які працювали на місці події, коментувати відмовились. Водій буса та двоє пасажирок «Мерседеса» перебувають в травматологічному відділенні Збаразької центральної районної лікарні, розповів завідувач цього відділення Михайло Сава. Стан їхній на даний момент стабільний стан. Є поєднана травма – скелетна плюс черепно-мозгова травма. Вони повністю обстежені, зроблено все, оглянуті суміжними спеціалістами і надається відповідна допомога. Обезболюючі, протишокова терапія, імобілізація переломів різного характеру, де скелетний витяг, де імобілізація в гіпсових пов'язках. У них всіх прогноз благоприємний. Четвертий травмований 55-річний чоловік перебуває у відділі торакальної хірургії Тернопільської обласної лікарні. Про це розповів завідувач цього відділення Віталій Мальований. В нього черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій грудної клітки. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Причини аварії встановлюють слідчі. ДТП внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть декількох осіб. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням водійських прав. І у ці хвилини в Тернопільському міськрайонному суді відбувається підготовче засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки Тетяни Падвашецької. Наразі представники сім'ї вбитої подали клопотання продовжити термін тримання під вартою обвинувачуваного на 60 діб без права внесення застави. Про це повідомив представник сім'ї вбитої Василь Притула. За його словами, адвокати Андрія Горбатюка клопочуть про цілодобовий домашній арешт. Також захисник обвинуваченого у вбивстві Андрія Горбатюка виступив з пропозицією визнати недійсним результати обшуку в квартирі вбитої. На засіданні присутні мама і бабуся вбитої Тетяни Подвашецької. 5 листопада мало бути перше підготовче засідання у цій справі. Представник сім'ї вбитої Володимир Робінський подав клопотання про перенесення засідання. Це зробили через те, що бабуся Тетяни Подвашецької була за кордоном і не могла відвідати засідання. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Йому інкримінують пункт 4 і 2 статті 115, це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. 14 працівників територіального управління Служби судової охорони в Тернопільській області сьогодні склали присягу. Це перший набір, повідомив начальник територіального управління Служби судової охорони Едуард Кольцов. Уже відібрали 31 людину. Загалом мають набрати 100 працівників. Набір проводився на конкурсній основі. Конкурс складається для рядових працівників з двох етапів. Це здача заліків по фізичній підготовці та співбесіда. Для офіцерів конкурс відбувається в три етапи – це фізична підготовка, ситуаційне завдання і співбесіда. Ми зараз оголосили другий конкурс на заміщення вакантних посад, то зараз вже сягає. Документи ми завершуємо прийом в п'ятницю, то на сьогоднішній день вже є фактично по три людини на одну посаду. На сьогоднішній день на 35 посад вже є близько 80 заяв. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання співробітника. З гідністю нести високе звання співробітника. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Територіальне управління Служби судової охорони в Тернопільській області створили в квітні 2019 року. 17 жовтня управління розпочало свою роботу на Тернопільщині. Вони забезпечують охорону і правопорядок в судах Тернополя, а з нового року охоронятимуть суди в районах. Раніше цю охорону забезпечувала поліція і Нацгвардія. Про це розповів начальник територіального управління служби Едуард Кольцов. Фестиваль чемпіонів відбувається на спортивному майданчику Тернопільської школи номер 26. Там змагаються 500 учасників, це 64 команди. Грають у футбол. Сьогодні грає 11 команд. Це юнаки 2012-2013 років народження з Тернопільської, Хмельницької, Рівненської, Львівської областей, розповів співорганізатор фестивалю Дмитро Андрієшин. Це грають команди «Чемпіон-1» з Тернополя та бучацька команда «Еліта-14». Сьогодні я був забив гол, але там було якесь пошкодження, тому гол не зарахували. Тут ще так класно і можна забивати голи, радіти, святкувати перемоги. Фестиваль самий за себе говорить, ми організовуємо такі змагання, щоб діти отримали задоволення, емоції позитивні, щоб в них був стимул подальшому займатися. Тобто у нас немає турнірних таблиць, вони для нас чемпіонами, всі в них перше місце. Тому по системі кожен з кожним і просто всі в кінці отримують нагородження. Це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17:00. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі о 17:00.